Сукупна вартість угод злиття і поглинання на глобальному ринку у 2015 році збільшилась на 37%. Це нагадує 2007 рік, коли розміри ринку та інвестиційна активність зашкалювала. Тільки за 9 місяців зафіксовано 96 угод, які забезпечують 47% вартості M&A. Експерти кажуть, низька ціна на нафту означає нижчу ціну активів. Минулого року загальна кількість угод у цьому секторі зросла до 264 мільярдів доларів. Цього і наступного року передбачається інвестиційна активність. Компанії просто не можуть, тяжко їм, складно вийти. Тому частина компаній продається, частина компаній починають співпрацювати з іншою компанією, нафта там подешевшала там більше ніж в два рази. Так? Такі речі можуть на певних сегментах економік в різних країнах світу суттєво дуже впливати на розвиток бізнесу і спричиняти ось ці всі процеси. Загальна кількість угод зросла до 760 мільярдів. Країнами-лідерами з укладання угод стали Сполучені Штати Америки – 184 мільярди і Великобританія – 169 мільярдів. До п'ятірки увійшли Швейцарія, Франція, Китай. Щодо України, фахівці кажуть, доки існує ризик цілісності держави, про серйозні інвестиції не йдеться. Загальний об'єм ринка угод злиття і поглинання в Україні становив усього 300 мільйонів доларів. За первое полугодие этого года, то есть цифра там где-то пропорциональна этому, то есть, грубо говоря, 150. А вот. Если сравнивать с рекордным объемом в 2007 году в 6,3 миллиарда, вот, то понятно, что ну, рынок как бы, практически отсутствует. То есть какие-то эпизодические операции проходят, вот, но говорить о каком-то тренде, понятно, не приходится. Попри складнощі, в Україні є сектори, в які готові інвестувати, запевняють експерти. Найбільш привабливими є сільське господарство через низьку собівартість, експортні ціни та надходження валютної виручки та IT-технології, які активно розвиваються в Україні. Закрили 4 сделки по продаже, по поиску инвестора, по продаже украинских компаний. Из этих 4 сделок, 3 сделки это были с настоящими иностранными инвесторами, которые пришли в Украину в прошлом году. Вот. Ну, в прошлом году и в первом полугодии этого. Поэтому сказать, что вообще не интересно, наверное, неправильно. Сказать, что у нас какой-то большой тренд, ну, наверное, тоже будет пока что преувеличением. Но то, что Украина является интересной, это факт. Відзначимо важливу світову тенденцію. У другому кварталі 2015 року технологічні компанії збільшили вартість угод до рекордних 127,2 мільярдів доларів, що є найбільшим показником, ніж у будь-якому кварталі за період з 2000 року. Український IT-сектор не став винятком. Він виявився найменш чутливий до політичних та економічних проблем в Україні і продовжує стабільно зростати. За оцінками фахівців, IT-ринку тільки за першу половину 2015 року на ринку відбулося понад 30 таких угод з сукупним обсягом інвестованих коштів вище 10 мільйонів доларів. Попри труднощі, українські стартапи залишаються однією з найактивніших галузей, яка успішно залучає кошти. Це порівняно невеликі угоди в середньому від 50 тисяч до 1 мільйону доларів, але їх досить багато. Якщо є підвищений інтерес інвесторів, можна вважати, що найближчим часом наступить певне економічне зростання в певній сфері економіці, в певному кластері або в цілій країні взагалі. Це залежить від того, куди інвестують. Висока глобальна активність створює передумови для залучення капіталу в українські компанії. За минулий рік продано українські активи інвесторам з Данії, Болгарії та Канади. За умов успішного розвитку, найкращі з компаній мають шанс вийти на новий рівень укладання угод з великим обсягом залучених коштів.